сором. Вбили людей, прийшли, подивилися, зрозуміли, що там нема чого робити, і вийшли. Хочеться висказатись емоційно. В мене вже є пляшка горілки стоїть на цей день. Я знаю, що ви зараз в Естонії готуєтесь до благодійного концерту. Ну, мабуть, хочеться почати з цієї теми. От, ви зараз, готуючись до чергового благодійного концерту, до благодійної акції на підтримку України, які підсумки от тої діяльності, яку ви вже проводили ці два місяці війни, що вдалося зібрати, яка була підтримка і наскільки це вас мотивує продовжувати? Майстерня – це... Почалася війна, це був мій музикальне видання, і, ну, як його прийнято називати, лейбл музичний, який займався випуском музики української і давав змогу світові чути цю музику всюди. Після того, як почалася війна, майстерня стала волонтерським рухом, дуже потужним, бо з моменту, які підсумки в нас є. Вони вже зробили, розвезли медикаменти, їжу і іншу допомогу в більш ніж 300 будинків по Києву і в області. Евакуювали більше десятки людей з Київської, Запорізької, Сумської, Чернігівської областей. Вони робили там тотальних закупок більш 20. Всі, до речі, кошти, як вони були витрачені, усі чеки, все це можна побачити в майстерської на соцмережі. При цьому вони ще й підтримують дух України, бо випускають досі пісні, випускають музику і продовжують свою діяльність як музичне видавництво, що мене дуже радує. І якщо казати про мене, то я зараз влаштовую концерти в Європі. Після того будуть концерти в Америці, всі зібрані кошти ми віддаємо Україні. А вже ж. Окрім того, є мої власні гроші, да, на які я зараз живу, і вони майже закінчилися в мене, бо регулярно я віддаю гроші на допомогу своїм друзям, які зараз знаходяться, хтось там в ЗСУ, хтось в теробороні, просто людям, які зараз потребують ті ж самі медикаменти, їжа і всі інші речі першої потреби. Поки що так. От ви обрали для свого туру, ви назвали різні країни, але ви, зокрема, обрали дійсно не тільки країни Прибалтики, серед них я от бачила в анонсі також країну Угорщину. Є Угорщина. Тата, Будапешт. От як ми знаємо, зараз Угорщина, зокрема, її офіційна позиція, офіційний Будапешт, досить неоднозначно висловлюється щодо нашої війни, за що його активно критикує ЄС, ну і взагалі світова політична спільнота. Як ви гадаєте, як вас прийме простий угорський народ от в такому контексті, в якому вони там живуть? Я знаю, навіщо я туди їду. Зібрати кошти, в першу чергу, вдруге пояснити, що насправді відбувається в країні, і як потрібно ставитись до цього. І що ми не погоджуємося зі ставленням їхнього уряду до ситуації, яка зараз розвернулася, да, в мене в країні, і щоб вони не підтримували це тим чином, яким це, ну, щоб це вони не ставилися до війни таким чином, яким ставиться зараз їх уряд. Мені здається, що концерти і така відверта розмова із аудиторією може цьому допомогти. А от, наприклад, якщо ми згадуємо про російських зірок шоу-бізнесу... На них треба вже... А не треба про них згадувати. Я хотіла якраз вас спитати. Ви спершу до них, в перші дні війни, як більшість нас, ви намагались до них звертатись, ви намагались до них достукатись, так, щоб вони піднімались і поставали проти цього. Такі от зірки, як Максим Галкін, досі там щось солідарно якось висловлюватись намагаються з Україною, засуджують обстріл той же Одеси. Як ви гадаєте, зараз є сенс говорити про так званих хороших росіян? Є друзі України в Росії? Хоч один. Дивіться, є точно адекватні росіяни. На жаль, здебільшого вони всі виїхали із Росії, зараз десь перебувають в Європі, перебувають, я знаю, багато в Грузії.
Хтось просто ховається в Росії. Чому, на жаль, бо якщо б вони всі були в Росії, вони б могли щось зробити, вони могли якось зосередитись, всі сили зосередити, да, і зупинити всю цю, весь той жах. Але вони виїхали. Хтось виїхав і допомагає українцям насправді. Я знаю, що Noise MC, Монеточка, вони влаштовують концерти. Ми всі чули про те, як, що влаштовує концерти якісь репери, Оксимирон, мені здається, хто ще. Тобто є люди, які відчувають сором за діяльність їх уряду, да? За діяльність російської влади. І за ту катастрофу, яку вони розгорнули на моїй країні. І, ну, тобто, я не знаю, хороші, не хороші, адекватні точно є, які намагаються допомогти. Якщо б таких було більше, то цієї війни взагалі б не було. Чи її вже давно було б зупинено. На жаль, маємо, що маємо. Підкажіть, а от якщо ми говоримо про цю дату 24 лютого, ця дата у вас забрала друзів з Росії? У вас чи хтось ще лишився от з тих адекватних, з ким ви хоча б можете підтримувати розмову і, ну, просто спілкуватись, дозволятися? Знаєте, останнім часом я ні з ким не спілкуюся, ні з ким не розмовляю. Нічого подібного поки що немає. Ну, є от ті, на кому ви поставили крест, як на людині, через їхню зрадницьку позицію? Та вся Росія здебільшого. В мене є мої рідні в Башкортостані, які здебільшого всі, окрім одного брата двоюрідного, який виїхав із Росії. Вони всі, жоден з них не зателефонував і не запитався, чи все в мене нормально взагалі. Ну, просто хоча б запитався, да? Не сказати там, вибачайте за те, що відбувається, нам дуже сором'язливо за все це. Просто вони навіть не цікавились тим, як зараз нам, як мені конкретно, їх рідному, їх рідній людині. Ось, як в мене там вдома, чи всі живі, всі здорові. Ось, тому так, а вже ж, ми майже на всій країні. На всіх людях, да, в Росії поставили хрест. Час покаже там, хто, що і як. Але наразі я ні з ким не спілкуюся. За кордоном ви зустрічали особисто росіян під час цієї війни? Було якесь спілкування, контакт? Ну... Ні. Я думаю, мабуть, і не хочеться. Поки що. А що було б, якби зустріли от росіянина за кшталт таких, як ми бачимо зараз часто в соцмережах, публікують відео, де вони конкретно, от росіяни, нападають на українців з такими звинуваченнями, просто з агресією, навіть з бійкою. А якби ви зустріли такого росіянина, ваші дії? Давайте. Я був неадекватно, мені здається, якщо я би зустрів таких людей. Не хочу навіть про це міркувати. Давайте далі. Чи вірили ви взагалі до останнього в те, що, можливо, обійдеться? Чи не, що не буде цієї війни? Ну, вже ж. Мені здається, що жодна людина, якщо навіть політологи видатні, які можуть передбачити все, що завгодно, і казали, що не буде ніякої війни, якщо навіть вони помилились, то щоб казати про нас, звичайних людей, а вже ж я сподівався про те, що цього не буде і взагалі ніякої війни не буде, так просто. Така географічне залякування. Типу, всі сили вони там зібрали біля кордонів, ну, таким чином, певний тиск, да, моральний хочуть зробити, але все ж таки почали війну. Бачите, ніхто не думав про те, що вони зможуть це зробити. А от стосовно Славутича, вашого рідного місця, все-таки декілька тижнів він перебував під окупацією, і чи чули ви історії, свідчення, скажімо так, мешканців, жителів Славутича після того, як вони відійшли, що там коїлося? Були людей з тероборони,
коли вони захоплювали місто і хотіли подивитися, що там є. Просто для того, щоб подивитися, що там є. Взагалі не розумію, навіщо російській армії заходити в Славутич, де немає там, ну, важливих для армії, да, якихось інфраструктурних точок, скажімо так. Просто собі місто затишне, тихесеньке. І навіщо там було взагалі заходити, захоплювати, дивити, що там є, я не розумію. Ось. Але все ж таки зайшли, вбили людей. Я не знаю кількість загиблих, але вони є. Це 100%. Там перебували батьки і досі перебувають батьки моєї дружини, мої рідні. І вони всі вийшли на центральну площу, коли зайшла російська армія. І робили тиск. Ну, просто своїми тілами, кажучи, що вас тут не чекають, це не ваша земля, йдіть звідси. Ось, і таким чином їм довелось вийти, вони вийшли з місця, мені здається, там через 2-3 дні, і все, і після того залишили місто. Тобто вбили людей, прийшли, подивилися, зрозуміли, що там нема чого робити, і вийшли. Ось так. Ось така ось російська армія. От як ваші родичі пережили ці, от ви кажете, вони лишались там, як вони пережили цей тиждень, ці дні з цими орками, які їхні? Вони не виїжджали з місця і тепер не хочуть тим паче виїжджати, бо їх позиція така. В місті повинні бути люди для того, щоб хтось міг сказати тим оркам, що їх тут не чекають. Ось так. І вони сидять там і чекають на нашу перемогу. Це все одно нас еволюційно змінює зсередини. Як ви гадаєте, що для українців точно в минулому і що нове ми отримали в ментальному сенсі? І от для вас особисто теж. Питання цікаве, насправді. Бо в кожного українця зараз є відповідальність за наше майбутнє. Вона і була, але зараз вона помножена на багато нулей. І я думаю, що нас очікує класне, світле майбутнє, де ми будемо насамперед реально країною з реальною свободою, і ми будемо прикладом свободи, свободної країни усьому світові. У нас буде класна музика, у нас просто буде такий набрік, не назвати, як це назвати. Зараз вже воно збирається, да? Коли приходить війна, завжди хочеться висказатись емоційно. Тобто культура точно буде піде вгору, економіка піде вгору, все піде вгору, абсолютно. Треба просто дочекатися, коли ми переможемо, і все буде клас. Ось, тому так, на жаль, це такі зміни, да, які нас очікують. Прийшли до нас через війну, але все після того буде 100% краще. Коли ви казали ці слова, у вас за спиною якраз сонце засяяло. Таке яскраве проміння. Клас. Так, і, мабуть, наступне питання про те, а чим ми відрізняємось від росіян? Як ця війна нас каталізатором показала? Які ми, а які вони? Цінності. Для нас важлива наша земля, для нас важлива мати. Це можна навіть почути в піснях, в нашому фольклорі. Абсолютно, він тупо різний. Коли ти чуєш російський фольклор, він такий дуже грубий, і він про необ'ємність земель і все інше, про широту душі, хоча насамперед широта душі в нас, українців, в неї таких немає. Тобто, коли росіяни дивляться, там 200 людей, да, стоїть і дивляться на те, як омонівці забирають там сина якоїсь жінки, жінка кричить: допоможіть, будь ласка, допоможіть забрати сина, бо це мій син. Да?
А там просто стоять, дивляться, знімають на телефон, і, ну, і це для них нормально. Я не можу уявити собі такого в нашій країні. Не можу. Ось вам єдина цінність, да? Їх багато, але це єдина цінність, за якою вже можна зрозуміти, наскільки ми відрізняємося. Чи треба казати про те, що ми свободолюбиві? Свободолюбиві, а вони ні. Вони просто не розуміють, що таке свобода. Вони десятиріччями були залякані від того, щоб зараз висловити своє проти того, що відбувається. Вони не можуть цього зробити. Ось, і таких от речей насправді дуже багато, я думаю, що всі зараз помітилися це. Ось. Віднедавна вам ще й заборонили в'їзд на 50 років, на півстоліття. Бачимо. Їздити, не їздити 50 років, і будемо чекати. Так, ви випередили моє питання, як ви відреагували? Ну так, да, будемо чекати, що ж не можна, ну тоді не можна. Може, приїдемо тоді, коли Москва буде під українським прапором. Починаємо з Краснодарського краю, заберемо її тоді назад, Таганрог, все інше, а потім до Москви. Дійдемо, поставимо прапор, скажемо, а нам не потрібно до вас їздити, тепер ви до нас приїжджаєте. Є шкодування про те, що приходячи, що 50 років ви не заїдете. Тобто ви в найближчі місяці, роки, ви не побачите особисто похорон Путіна. Шкодуєте? Я не шкодую про те, що я не побачу його похорон. А вони в Москві будуть, не? Ой, побачимо. Може, ніхто і не знайде тіло, ми ж не знаємо. Може, ніхто і не знайде, да? Там я саме про те і маю на увазі. Я Сталіна не бачу похорона. Я і Путіна не побачу похорона. Нічого страшного стало. Не буде. Але ви б святкували? Я б святкував 100%. А вже ж. В мене вже є пляшка горілки стоїть на цей день. І салют. А як би святкували перемогу нашу? Ви вже уявляли собі, як це буде? Ну, я б хотів повернутися до Києва і завлаштувати великий концерт, прийняти в ньому участь, а вже ж за участю всіх інших артистів і просто людей. Я хотів би побачити всіх живими, всіх своїх рідних друзів і просто людей, мешканців Києва, яких зараз продовжують обстрілювати, як і всю країну. Ось. Ну, свято буде реально класне. Свято буде класне. Я на нього теж чекаю. Сподіваюсь, воно буде якомога скоріше.